В Запорожской области готовится захват власти. С таким заявлением на внеочередной сессии выступил глава обладминистрации Константин Брыль. По его словам, идет подготовка масштабных активных действий, направленных на изменение или свержение конституционного строя и захвата государственной власти. І залученням джерел у владних колах використовуються різні шляхи збору та передачі інформації службового характеру. Акумуляція коштів для фінансування організації протестних акцій відбувається за рахунок отримання в протиправний спосіб бюджетних ресурсів. Викликає постійно зростаючі протестні настрої серед населення, які планується використати для досягнення зазначених злочинних планів.